Понад 140 людей з симптомами грипу та ГРВІ звернулися по допомогу до лікарень Дніпра протягом минулої доби. У деяких з хворих виявили COVID-19. Станом на ранок 30 липня у місті офіційно зафіксовано 691 випадок захворювання на коронавірус. Понад 530 людей вже одужали. Ще 13 пацієнтів 21-ї лікарні із підозрою на інфекцію очікують на свої результати обстеження. На праці штучної вентиляції легень наразі не перебуває жодної людини. Лікарі вкотре нагадують, що у місті продовжують свою роботу мобільні бригади, які обстежують людей удома. Мобільними бригадами міста обстежено вже 7531 особу та здійснено 2412 виїздів. Завдяки їх роботі ми вже отримали 455 позитивних результатів. В області ситуація суттєво погіршилась. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 30 нових випадків коронавірусу. Наразі в регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 1394 мешканців. Понад 1000 людей вже побороли недугу, більше 20 хворих, на жаль, померли. Лікарі вкотре звертаються до людей з проханням дотримуватися правил особистої гігієни та не порушувати карантинний режим.